газопостачанням попрощались в одному з приватних будинків по вулиці Гліба Успенського. За словами інспекторів, власники не платили за спожите блакитне паливо більше року. Борг досяг майже 14 тисяч гривень. Після десятка попереджень і зірваної хазяями пломби газовики були змушені вдатись до радикальних мір. Їх застосували і до власника помешкання в селищі Пирогово. Ми мусимо відключити. Ви були попереджені за... Ну на що ви платите? Що мені робити? Ви, будь ласка, не відключайте, ну пойміть мене правильно. Треба ж якось грітися, чому? Ну холодно ж, як-ніяк. Хлопці, запасайтесь дровами і звініть, ми вас відключимо. Попри благання, вінницькі газовики сьогодні відрізають від мережі до 5 абонентів щоденно. Підставою стає навіть кількамісячний борг. Кажуть, іншого виходу немає. За спожите блакитне паливо в місті не розраховується тисячі абонентів і вже накопичилось майже 6 мільйонів гривень непроплат. Найбільше складнощів у інспекторів газового господарства виникає з мешканцями висоток. Проводиться пломбування, якщо є борг. В частному секторі, звичайно, це зробити можливо. А в багатоповерхових будинках дуже важко. Ми проводимо, звичайно, роботу в багатоповерхових будинках, коли проводиться опресовка будинку, але не можемо більше, чим потрібно, залишати будинок без газопостачання, тому що інші люди не можуть страждати за того, хто не розраховується. Але якщо ситуація не зміниться і городяни не розрахуються по своїх газових боргах, відчути всю її серйозність доведеться всій вінницькій громаді. Якщо не буде проведена оплата своєчасно, то ми будемо змушені відключати споживачів від газопостачання, тому що для того, щоб було безперебійне газопостачання, щоб ми ввійшли в опалювальний сезон, необхідно, щоб була ця заборгованість погашена. Нам будуть понижати тиски на місто, ми не зможемо війти в опалювальний сезон так, як потрібно. Тому з неплатниками газовики боротимуться інтенсивніше. Відключатимуть абонентів навіть за місячний борг. За потреби передаватимуть справи до суду. Якщо і його рішення про добровільну оплату використаних кубометрів виконуватись не буде, на боржників чекає арешт майна.